Привіт, друзі! У цьому відео я вирішив випробувати досить популярну методику склеювання за допомогою ціаноакрилатного клею з додаванням наповнювачів та активаторів полімеризації. І як об'єкти для випробовування я вибрав дерево, пластик та метал. Як дерев'яний зразок, я використаю дерев'яні лінійки. Розріжемо їх навпіл і спробуємо склеїти. Лінійка зручна ще й тим, що поділки на ній нам дають можливість закріпити зразки в однаковому положенні та контролювати місце прикладання сил. Як пластиковий зразок, я вибрав також пластикову лінійку. Сподіваюсь, вчителі та діти не образяться на нас, що ми зламали приладдя, яке призначення для них. Але ми зробили це для пошуку істини, фактично у наукових цілях. Ну і як металічний зразок, ми використаємо полоски металу з будівельного магазину. Головною діючою особою у нас буде ось такий ціаноакрилатний клей. Виробник каже, що у складі етилціаноакрилат. По терміну давності цей клей свіженький. Допомагати клеєві сьогодні будуть оксид кальцію або негашене вапно. Кажуть, що лужні наповнювачі ще й виконують роль активатора полімеризації. Далі кукурудзяний крохмаль. Я взяв його, бо це полімер органічного походження. Також порошок акрилу, бо найбільш споріднений до клею. Та найбільш відомий і розпіарений наповнювач та активатор – харчова сода. Головним арбітром сьогодні буде ось такий чудовий прилад – цифровий динамометр. Він працює як на відтягування, так і на натиск та має функцію фіксування пікового навантаження. Одиниці вимірювання ми виберемо не ньютони, а кілограми для кращого розуміння. Щоб суперклей нам не залишив небажані сліди, наклеїмо на робоче місце кілька полосок армованого скотчу. І починаємо! Тож почнемо з металічних полосок. Щоб урівняти шанси команд, я буду завжди залишати однакову відстань між зразками. Для цього я використаю металічну полоску як щуп-обмежувач. Також я вирішив застосувати клейку алюмінієву фольгу для всіх випадків, щоб не дати клею з наповнювачами розповзатися, а щоб гарно трималися у місці склеювання. Після застигання я зніму фольгу. Починаємо наносити клей та наповнювач. Спочатку сода. Наносимо один шар та зволожуємо кількома краплями клею. Після цього додаємо ще соди і знов клей. Сода добре зволожується ціаноакрилатом. Наступний зразок – клей з акриловим порошком. Все робимо максимально однаково.
Крохмаль, як наповнювач, не дуже зручний, бо погано змочується клеєм. Не зразу, але згодом все ж таки змочується і схоже, що все буде добре. Оксид кальцію також трохи погано змочується клеєм, але згодом також все добре. Відправляємо наші зразки на 24 години для затвердівання. Тим часом аналогічно нанесемо клей з наповнювачами на дерев'яні та пластикові зразки. Я вирішив трохи змінити послідовність нанесення клею та наповнювачів, і тепер я починаю з клею. Для пористого дерева це може мати важливе значення.
після нанесення всі зразки витримуємо 24 години для затвердівання. І ось наші зразки вже застили. Я зняв фольгу. У деяких місцях не вийшло до кінця. Але вона не буде заважати і впливати на результат, бо я буду тягнути в іншу сторону. Металічні полоски. Спочатку зразок з содою. Закріпляємо у лищатах та робимо петлю для захвату гаком динамометра. Петлю будемо розміщувати завжди на одному рівні біля першого отвору на полосках. Отож, перший пішов. Якось дуже легко здався. Всього 0,30. Дивно. Глянемо, можливо, є дефекти проклеювання. Та ні, якість нанесення компонентів добра. Клей відстав від металу. Подивимось наступний зразок з акриловим порошком. Дивно, але тут більше, ніж вдвічі краще тримались зразки. Добре, ну мов, проміряємо інші. Крохмаль також слабенько. З оксидом кальцію трохи краще. Пропоную проміряти всі зразки, а потім зведемо все в таблицю. На дерев'яних зразках ситуація трохи інша, але не будемо забігати наперед і доробимо все, щоб побачити картинку в цілому.
пластикові зразки виявились найбільш тривкими. А зразок з використанням негашеного вапна взагалі виявився непереможним. Лінійка зламалась по-живому, але місце склеювання не зламалося. Тож підведемо підсумки. Я зробив таблицю з акцентом на місця, які зайняли склади команд. Немає сенсу концентруватися на абсолютних цифрах у кілограмах, бо на це впливає закріплення зразку і місце застосування сили. А на зразках з різних матеріалів ці параметри були різні. Отож, серед металічних зразків першим виявився клей з додаванням акрилового порошку, а найгіршим став крохмаль. Серед дерев'яних зразків першість за крохмалем, а останній результат у негашеного вапна. Але на пластикових зразках негашене вапно – беззаперечний лідер. Місце склеювання взагалі не зламалося. На останньому місці тут виявилась харчова сода. Цікаві результати. Тож, чи є сода найкращим наповнювачем для склеювання ціанокролатним клеєм? Вирішуйте самі. А я намагався бути максимально коректним та неупередженим у своїх діях. Якщо вам сподобалось відео, я вас прошу підписуйтесь та ставте вподобайки. Це дуже допоможе нашому каналу стати ще краще. Тож до наступних цікавих відкриттів!